Склянка води вранці, особливо зі шматочками фруктів, допомагає прокинутися, швидко і послідовно вмикає всі системи організму. А от пити на ніч лікарі не радять, оскільки прокинетесь з набряками під очима. Вода – это источник нашей энергии. Если мы употребляем малое количество воды в течение дня, мы становимся раздражительными, усталыми. Протягом дня воду треба пити невеликими порціями. Тож, виходячи з дому, беріть із собою пляшку з водою. Як тільки відчуєте справу, зможете її легко вгамувати. Вода багата мікроелементами, магнієм, калієм. Вдумайтеся, звичайна вода омолоджує шкіру, виводить токсини з організму і зміцнює імунітет. Воду нужно пить правильно. В течение 10 минут мы должны выпивать 120 мл воды. Суточная доза составляет 30 мл на килограмм массы тела. Если вы пьете больше количества воды и очень часто, и в большом количестве, то это нагрузка на почки и на весь организм. Твердження, ніби вода розбавляє шлунковий сік і уповільнює процес травлення, насправді міф. Їжа має потрапляти у шлунок подрібненою і зволоженою. Пити рекомендується за годину до того, як збираєтесь попоїсти, і в процесі. А от після того, протягом години, краще утриматися від води. Вчені запевняють, просте вживання необхідної кількості води допоможе забути про болі у спині, мігрені, ревматичні болі, гіпертонію. Вода регулює рівень холестерину, а при дотриманні дієти допомагає швидше зникнути зайвим кілограмам.